знаю, що 26-го мали бути перші тести в Славутичі. Чи є вони, чи нема в наявності? В наявності наразі тестів, швидко тестів для визначення хворих на COVID-19 у нас немає. На жаль, нас трохи відтерміновують прихід цих тестів, обіцяють на початку наступного тижня. Сезонне підвищення захворюваності у нас немає, воно відповідає звичайному рівню, як завжди це буває навесні. Зараз до нашої лікарні звертаються десь приблизно від 15 до 25 хворих на ГРВІ щодня. Випадків, які підпадали б по своїм критеріям під випадок з COVID-19, поки що не виявлялось таких. Нам прикордонна служба повідомляє про тих людей, які повернулись з-за кордону. Таких повідомлень було 3 за останній тиждень. Наші лікарі по можливості контактують з цими людьми і проводять опитування, як їх здоров'я. Сьогодні відбулася онлайн-нарада з Київською обласною держадміністрацією. В принципі, ситуація у нас не найгірша в Київській області. Ми наразі готові запаси засобів індивідуального захисту, дезасобів, антисептиків у нас вистачає десь приблизно на 10 днів. Так от. Потім будемо оперативно реагувати, якщо будуть такі випадки, то вже будемо запаси наші поповнювати. Якщо говорити про випадки, я знаю, що було таке доручення відпрацювати злагодженість дій. Да? Якщо в Славутичі знаходять людину, виявляють, в якої коронавірус, які подальші дії? Вона залишається тут у відділенні або її доправляють там в Київ, в Боярку, куди? Ну, алгоритм дій, він трохи змінився, так, порівняно з тим, який був на початку, коли ще були поодинокі випадки. Якщо раніше у нас було визначено 2 госпітальні бази на Київську область, куди ми повинні були звозити всіх хворих з підозрою на ковід, то зараз, в принципі, згідно 663 наказу, ми їх повинні залишати тут на місцях і тут лікувати. Ще раз нагадую, що лікування в лікарні потребують лише випадки, важкі випадки, так, з дихальною недостатністю, з високою температурою, яка не реагує на протизапальні засоби. Так, тобто не всі потребують госпіталізації. Тому якщо людина повернулася звідкилясь, де є випадки хвороби на коронавірус, і в неї піднялася температура, і є ознаки ГРВІ, то перше, що потрібно зробити, це по телефону контактувати зі своїм сімейним лікарем. Або якщо немає декларації, то звертатися невідкладно, також по телефону. І вже спілкуючись з лікарем, оприділити для себе тактику, яку буде подальшому вибрано щодо цього хворого. Якщо говорити про маски, зараз також така дилема, дехто говорить, що їх взагалі не треба носити, тому що є імовірність, розвинеться хвороба з дихальними шляхами, хтось говорить, що навпаки треба носити, хтось говорить, що вона не захищає, хтось каже, що захищає, ви як головний лікар, що ви порадите, носити чи не носити, і захищає чи не захищає? Рекомендації українські трохи відрізняються від рекомендацій ВООЗ. Всесвітня організація рекомендує носити маску в громадських місцях, де велике скупчення людей. Також рекомендує носити маску, якщо ви вже захворіли. Якщо ви не хворієте, якщо ви не йдете в місця громадського скупчення людей, то маску носити не потрібно. Це рекомендації Всесвітньої організації здоров'я.
на вашу думку, вона захищає від чогось, чи не захищає взагалі, тільки ну як, не дає можливості заразити інших? Скоріше все останнє, так? Маска більше потрібна для того, щоб попередити, якщо ви вже захворіли, когось заразити.